Реклама. На Хіт FM. Вперше у Львові 22 лютого о 19 в приміщенні Львівського державного цирку.
mobile killer, but you never heard of me. Style is never seen, but makes you want it random. Who is real tight? Who's gonna be someone to save you from yourself? If you wanna take a bite, so maybe please you beg, you want you pay, you got to get. I'm caught up in the charm that I lay on thinking. Now there's no way to run, just another six to six apart. I don't know my mind, yeah, I need it. Ребенок встречал Новый год дома, уйдите в гости. Да, понятно. А если не другой праздник тоже. Если хотите свежих новостей, слушайте новости вместе с Аней Валевской на Kiss FM. Прямо зараз, 9.45 в Украине. Всі пішли. Українці почали отримувати смс-попередження про відключення мобільних телефонів. На все про все є 3 місяці, аби зареєструвати свою мобілку у державному центрі радіочастот. Якщо ж власник сірого апарату не підтвердить його легальне походження, оператор його відключить. Черговий снігопад обрушився на ділову столицю США Нью-Йорк. По деяких районах там випало до 10 сантиметрів опадів. У Вашингтоні на зміну сніжних. У Вірджинії президент США Барак Обама оголосив штат зоною надзвичайного стану через потужні снігопади. У зв'язку з холодною погодою довелося відкласти вивіз шатла Discovery на стартовий комплекс. Його принесли на 5 квітня. Надаль шатл із 6 астронавтами на борту 8 лютого успішно стартував з космічного центру у Флориді. І він достав на МКС наглядовий модуль з рекордним за розміром ілюмінатором, який дозволить спостерігати з борту станції за роботами у відкритому космосі. Поки що в мене все. Якою погода сьогодні буде в Україні, розкажу за мить. Сьогодні в Україні хмарно з проясненнями. Місцями пройде невеликий сніг. Увечері на Одещині можливий мокрий сніг. На дорогах країни пожеледиться. Температура від 1 до 6 градусів морозу. На півдні від 0 до 5 тепла. У Криму до плюс 9. На Закарпатті від 0 до 5 вище 0. На Київщині також буде хмарно з проясненнями. Без істотних опадів. На дорогах також слизько. Температура від 1 до 6 морозу. Вивіті чекаємо мінус 2, мінус 4. Я думаю, що варто нагадати, що якщо вам приходить смс-ка, ну там разом прийшла, що про сіру мобілку і так далі, і знаєте, і там типу надішліть смс-ку на короткий номер, і вам, і все буде готове, получить анекдот. А мені дуже цікаво подобається ситуація, що потрібно прийти і довести, що це мобілка не сірова. Тобто ти приходиш, кажеш, відвічаю, мами клянусь, ну не покупаю. Все віримо, підключаємо, нема питань. Тобто прийти і довести потрібно. А скільки це інтерес за деньги буде чи ні? По поводу денег, ребят, сейчас участили случаи купюры сложные украинки, 200 гривен, очень часто фальшивые. Родственники? Да, родственники. Знаете, как их проверяют уже наши народные умельцы? Берут так снег, потер снегом, если не расплылось, значит, это настоящее. Это как раз, что ты берешь спичечку, раз посредявил, так вот потер, если синенькая, значит, нормально.